У Палаці спорту «Юність» 27 березня зустрілись представники 77 спортивних клубів із Великої Британії, Іспанії, Ізраїля, Казахстана, Болгарії, Молдови, країн Балтії. Серед них 45 вітчизняних команд із різних міст України. На 8 килимах одночасно змагались бійці різних вікових категорій – від 4 до 35 років. Усі – досвідчені спортсмени, в активі яких вже є перемоги на змаганнях різних рівнів. Разом із ними на 2 килимах – майстри вищого рангу, володарі коричневих та чорних поясів. Міняється мій улюблений больовий на руку прийом. У мене є мій улюблений прийом – больовий на руку. Сьогодні вдалося його застосувати на суперниці. Тут можна було виграти або за кількістю балів, або достроково. І больовий прийом – це дострокова перемога. Змагання сьогодні розпочались самого крутого дивізіону, скажімо так. Це коричневі чорні пояси. Це в Україні перші такі змагання. До цього турніру таких змагань не проводилось. У нас в Україні їх було лише 8. А завдяки тому, що приїхали компетитори з інших країн, у нас понад 26 спортсменів сьогодні змагаються. Боротьба з досвідченим майстром – гарна можливість отримати певні вміння та навички, зауважив івано-франківський спортсмен Віталій Стасів. Суперник дуже досвідчений, відчувається, що це справді міжнародний рівень. Ось він готовий, і для мене була честь боротися з ним і здобути досвід. It's always awesome to be here in Ukraine to compete in this federation TMS. Дуже приємно поборотися на таких високих змаганнях, в такому хорошому місці, як Запоріжжя, хороший організатор турніру і високий рівень чемпіонату. Після виступу найдосвідченіших у бій вступили наймолодші – володарі білих поясів. 12-річний спортсмен із Миколаєва Костянтин Шевченко виграв 2 двобої у своїх суперників із інших міст України і здобув золоту медаль. Це була перша перемога миколаївської команди, у складі якої 5 спортсменів. Перша сутичка була важкуватою, а у другій суперник не зміг утримати позицію. Тому я зумів перемогти. В умовах червоної епідеміологічної зони підготовчий процес ускладнився. Однак знайшли можливість ретельно підготуватися до міжнародного турніру, розповів тренер миколаївської команди Євген Сандул. Потрібно тренуватися декілька разів на день, але це неможливо, бо діти навчаються або онлайн, бо не можемо їх відволікати від уроків. Дуже важко, в общем. І як ви готувалися? Ввечері з тренування, окрема група, і пробували займатися ті, які діти близько дому живуть, то ті приходили на тренування, але інші, на жаль, не змогли побувати на тренуваннях. За традицією, Ліга ТМС підготувала для учасників не тільки медалі і пам'ятні призи, а й грошові нагороди. Для переможців абсолютної категорії у дивізіонах до 80 кілограмів та 80+. Найбільшу кількість очок набрали команди з Запоріжжя, Кропивницького, Києва, Ізраїля, Дніпра. У планах керівництва Ліги наприкінці року організувати в Україні міжнародні змагання з бразильського джиу-джитсу у форматі шоу з метою популяризації цього виду спорту в Україні. І нинішні переможці мають змогу стати учасниками цього спортивного свята, зауважив віце-президент Ліги Сергій Погосян. А восени Ліга ТМС планує провести в Україні чемпіонат Європи з цього одноборства. Ольга Ларіонова, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.